Вже третій рік поспіль триває велика битва за незалежність нашої держави та свободу українського народу. Ворог застосовує тактики терору та геноциду українців, цинічно знищує житлові будинки, лікарні, навчальні заклади, об'єкти критичної інфраструктури, вчиняє злочинні акти екоциду, які мають катастрофічні наслідки на десятиріччя для людей, довкілля та економіки. І тому українські громади разом із міжнародними партнерами вживають заходи для мінімізації та подолання соціально-економічних наслідків цієї невиправданої військової агресії. Грантовий проєкт ПРООН був спрямований на стимулювання відновлення розвитку Славутицької громади в кризових умовах та з урахуванням нових потреб, можливостей і ресурсів. Думки славутичан, внутрішньо переміщених осіб та представників бізнесу були враховані при розробці плану комплексного відновлення та розвитку громади на 2024-2027 роки, що стане фундаментом майбутніх перетворень, інструментом для активізації бізнес-середовища та поштовхом до впровадження нових проєктів соціально-економічного розвитку міста Славутича. План розроблений за допомогою фахівців Славутицького комунального підприємства Агентства регіонального розвитку. Без зміни громади ми не можемо існувати далі. Ми точно маємо розробляти всі свої плани комплексного відновлення. Так само і Славутицька громада завдяки проєкту створює свій план комплексного відновлення. Це аналітика, це збір даних, але найголовніше – це думки людей. Це те, що ми хочемо бачити в майбутньому. Чим буде жити Славутич через 5-10 років? Робоча група попрацювала над розробкою цього важливого документу, який інвентаризує всі наявні ресурси в громаді і пропонує основні проєктні ідеї, які увійшли до цього плану, над якими ми будемо працювати в громаді з метою повоєнного відновлення міста Славутича. За технічною координацією спеціалістів управління інфраструктури та капітального будівництва Славутицької міської ради, для постраждалих внаслідок російської агресії внутрішньопереміщених осіб створений прихисток з просторами для проживання, ведення побуту, навчання та особистісного вдосконалення, виховання та розвитку дітей. Тут є все необхідне для того, щоб вони почували себе спокійно. Ми залучаємо наших людей, ті, хто приїхав сюди до Славутича, інтегруватись в суспільство, інтегруватись в громаду, бути частиною цієї громади і приймати участь в активному житті міста. Зрозуміло, що людині треба житло, треба соціальний захист і треба економічний захист, робота для того, щоб вони могли тут залишатись надовго, а ми готові їх тут бачити все своє життя. Прихисток створений на 6-му поверсі Славутицької міської лікарні та оснащений необхідними меблями, побутовою технікою, комп'ютерами для навчання, інтернет-зв'язком, системою відеоспостереження та ігровими зонами для малюків, а також резервними джерелами живлення на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Персонал комунального некомерційного підприємства «Славутицька міська лікарня» організовує комфортне функціонування прихистку та створює затишну домівку для нових славутичан, де їх завжди чекають і де вони почуватимуть себе спокійно та захищено. Люди, які через війну втратили все та вимушені були шукати нове місце для життя і починати його з нуля, потребують не лише даху над головою. Саме тому новим славутичанам надають допомогу фахівці хабу адаптації та інтеграції комунального закладу «Славутицький міський центр соціальних служб», які здійснюють їх щоденний супровід, виявляють їх потреби, допомагають у пошуку житла та роботи, забезпечують продуктами харчування та гігієни, предметами для ведення побуту, залучають до громадського життя. В хабі адаптації та інтеграції працює інформаційно-консультаційний телеграм-сервіс «Чат-бот Славутич Єдиний», що надає можливість отримати юридичну допомогу, бізнес-консультації, здійснити пошук житла та роботи, дізнатися про події міста, прийняти участь в опитуваннях, а також конфіденційно звернутися до фахівця хабу за індивідуальною консультацією. Хочу підкреслити, що наші нові славутичани полюбили наше місто,
полюбили наших славутичан. Ця велика робота, яка робиться для наших внутрішньопереміщених осіб, це є великим об'єднанням нашої Славутицької територіальної громади. Хочу подякувати всій нашій Славутицькій громаді, яка, об'єднавшись, допомагає нашим новим друзям. Навчальні заходи допомагають знайти нові життєві ресурси та продовжити повноцінне життя. Тематика проведених навчань різноманітна. Арт-терапія, психологічна реабілітація постраждалих внаслідок військової агресії, особистісний розвиток, навчання фото-відеозйомки та монтажу. Учасники отримали не лише нові знання, а й можливість впроваджувати їх у практику через різноманітні вправи. Професійні тренери допомогли їм розвинути власні нові компетенції та навички. Послуги хабу адаптації та інтеграції допомагають новим мешканцям Славутича реалізувати себе та стати повноцінними членами славутицької родини. Славутицька громада відкрила обійми для нових славутичан. За сприянням креативних фахівців відділу культури, національностей та релігій Славутицької міської ради проведено зворушливе сімейне свято «Єдина родина Славутича», яке згуртувало місцевих жителів та нових славутичан. Веселі спортивні та інтелектуальні конкурси, спільне чаювання та культурні виступи створили атмосферу єднання та допомогли знайти нових знайомих та друзів. До загальноміської культурної акції єдності долучилися місцеві жителі та нові славутичани, які відчувають належність та повагу до рідної української землі та захоплюються її красою, виявляють інтерес до традицій українського народу. Інтерактивне спілкування, захоплююча концертна програма, фотозона в українському етнічному стилі, заохочувальні призи та чаювання створили незабутні спогади на майбутнє. Місто Славутич постійно підтримує дух єдності та гостинності, намагаючись зробити кожен день особливим для своїх мешканців. Заходи згуртованості об'єднують нас, об'єднують родини, об'єднують громаду, об'єднують нашу націю. Економічний розвиток та підвищення життєвого рівня громадян є головним завданням для місцевої влади. Реалізовано низку ініціатив, які активізують бізнес-середовище міста Славутич. Славутицькі представники бізнесу прийняли участь в соціальному дослуховуванні при плануванні заходів відновлення та розвитку міста. А семінар «Практичні кейси переорієнтації бізнесу в умовах війни» став важливою частиною міської ініціативи «Бізнес-толк» між владою та підприємцями. Інформаційний сервіс «Інтеграція бізнесу» надає підприємцям нові можливості в започаткуванні нових партнерств, виходу на нові ринки збуту, отримання актуальної інформації про бізнес-події та грантові конкурси в сфері бізнесу. А історії успіху колег можуть надихнути вас до нових бізнес-ідей та звершень. Бізнес-тренінги допомогли отримати теоретичні знання і практичні навички щодо ведення бізнесу в сучасних умовах, дізнатися, як уникнути проблем в бізнесі, а також учасники тренінгів мали змогу обмінятися думками про виклики для бізнесу в умовах війни. В поточних умовах дуже важлива допомога бізнесу. І завдяки цьому проєкту ми змогли надати навчальну підтримку всім тим, хто долучився до таких навчань. Бізнес потребує нових програм підтримки, нових бізнес-рішень та налагодження нових економічних зв'язків. І саме тому фахівці Славутицького агентства регіонального розвитку об'єднують зусилля влади, бізнесу та громади для забезпечення економічного розвитку громади. Завдяки грантовому проєкту спільної ініціативи ЄС та програми розвитку ООН «Мери за економічне зростання» сьогодні Славутич – це синергія згуртованості, підтримки та розвитку, затишна домівка та місце нових можливостей для славутичан. Дякуючи нашим партнерам, ініціативі Європейського Союзу, програмі ООН «Мери за економічне зростання», ми тут, в Славутичі, отримали дуже важливий для нас проєкт, дуже важливу реалізацію. Це і прихисток для наших нових славутичан. Саме так називаємо ми вимушено переміщених осіб, які приїхали сюди до нас. Це і наш план комплексного відновлення, який ми написали всією громадою. Це і згуртованість нашої громади, яка
є нашою ключовою історією успіху для того, щоб ми могли розвиватись далі. Ми дякуємо нашим партнерам за те, що сьогодні Славутич отримав такий важливий інструмент, за те, що сьогодні ми можемо демонструвати свої переваги і залучати нових славутичан в громаду і рухатись далі, і мріяти про майбутнє. Дякуємо вам за вашу допомогу, за вашу підтримку, і ми завжди раді такому партнерству.